Кузьминов Алексей Максимович. И звідки ти? З Дмитровского моста, там, где запалка. Кто и зачем, почему хочет вас убить, нас всех убить? Потому что им так надо. А почему им так надо, как ты думаешь? Да я вам. Зачем они к нам пришли? Потому что это Путин их сюда позвал. Непонятно зачем. І ще у нас тут Сирія набуває, в підвалі був. Місто Київ, звати Олександр Домовський, 13 років. 14 років я приїхала з міста Сєвєродонецька. Там була куча людей, вони так хотіли в електричку, що ломились. Ну, це винувато не винувато Росія, а Володимир Путін. У мене був улюблений котик, його звали Тосик, і його, він помер від снаряду. Коли захоп, там хлопали двері, думали, що це бомбіж. Вибухи бомбили, стріляли. Хотів папі Римському передати, щоб він допоміг Україні, перервав цю вбивство та жорстокість зі сторони окупантів. І щоб ми жили мирно. Папа Римський припини війну. Папа Франциск приїжджає на Україну, допоможе нам, українцям, перемогти чи зупинити війну з Росією, щоб люди не вмирали з дітьми. Люди, діти вмирають, тварини вмирають. Ніхто не хоче вмирати, ні я, ні інші діти. Не хочуть ставати сиротами. Папа Франциск Римський, приїдьте до нас, допоможіть і захистіть нас. Папа Римський Франциск, допоможи дітям. Папа Франциск, приїжджай на Україну. Допоможи нам зупинити цю війну. Страшно.